Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Усі напевно пам'ятають, як Зеленський зняв з посад керівника СБУ Баканова та очільницю генпрокуратури Венедиктово. Це рішення він пояснював відосом, у якому по суті сказав: розвели у себе зрадників, писав у блозі журналіст Олексій Братущак. При цьому обидва відомства бере під контроль заступник Єрмака Татаров, до якого довіри ще менше ніж до відсторонених. Тому рішення і пояснення Зеленського вимагають додаткових відповідей на запитання. Так хто ж зрадник? К оточенні президента, що ж публічно закидав Баканову та Венедиктові президент? Ось з його відоса. Понад 60 працівників органів прокуратури та СБУ залишилися на окупованій території і працюють проти нашої держави. Такий масив злочинів проти основ нацбезпеки держави і зв'язків, які зафіксовані між працівниками силових структур України та спецслужбами Росії ставлять дуже серйозне запитання до відповідних керівників. Тут би логічно запитати у самого Зеленського: а скільки слуг залишилося на окупованих територіях? Скільки керівників держадміністрації там же? Хто з них? Став колаборантами, і хто з їхніх керівників має нести за це відповідальність. Але давайте до Баканова у контексті керівника СБУ Зеленський згадує останнє затримання вже колишнього керівника СБУ в Криму за підозрою у Держзраді. Про це стало відомо останніми днями. Ця особа була звільнена мною з посади ще на початку повномасштабного вторгнення, і як бачимо, те рішення було абсолютно виправданим. Наголошує Зеленський щодо затриманого очільника СБУ Криму Олега Кулініча. Да, до того були подібні справи проти очільників СБУ Херсона та Харкова, але чомусь Зеленський відмовчується, що він не лише звільнив зрадника, а й призначав. Так, так, кулініча призначив не поканував, а саме Зеленський. І тут треба розуміти, як відбувається призначення. Нині в команді президента переконують, що функція президента у призначенні збушників чисто церемоніальна. Ха, ха було б смішно, але чомусь не до сміху. Офіс президента для того і існує, щоб готувати рішення президента. І якщо йдеться про якісь призначення на важливі посади, то людей мають перевіряти і збирати з різних органів папочку, і на основі цих папочок готувати пропозиції президенту. А президент підписує документи, коли на них стоять візи. Працівників ОП. Якщо йдеться про силову чи правоохоронну систему, то там має бути віза Татарова. Невже татаров пропустив призначення майбутніх зрадників, то має відповідати так само, як і Баканов, і не лише татаров, бо в умовах війни призначення на ключові посади мають відбуватися лише після ретельної перевірки різними органами. Тож поставив свою візу на призначення кулініча, усіх під ніж, якщо принципові та послідовні. Хтось може подумати або навіть стверджувати, що наперед зрадника не розпізнати. Часто так. Але от взяти того ж кулініча, тут і до розвідки не треба ходити. Просто від Відкриваєте Google і маєте випускник Академії ФСБ зв'язки з Андрієм Деркачем. Ага, тим самим, який за твердженням офіційної влади США понад десятка років був активним російським агентом, потрапив під санкції США. Закриваємо Google, ставимо візу НАХ. але ні, призначення Кулініча офіс президента схвалив. І це ж не перший та не останній приклад, як у владу потрапляли особи, скажімо так, сумнівною репутацією. От, взяти того ж Татарова. Відкриваємо Google, ладно, відкинемо роботу на Януковича та проти Майдану. Є ж свіжіша історія, близькі стосунки спортно. Співпраця з ним і відпрацювання російського порядку денного по історії 2 травня в Одесі, як кажуть, тут і до ворожки не треба ходити. Але нах Татарово Зеленський не може з себе вичавити. Щось там розповідає, що це все до Ярмака. Хвилююсь за останнього, який Баканов пригрів у себе осіб з сумнівною біографією. От поруч є ще один заступник Ярмака, Смірнов, теж пов'язаний з Портновим, а ще захисник кількох осіб, яких обвинувачували у державній зраді на користь Росії. Можна в Гугл, можна до ворожки зі своїми підозрами щодо Смірнова, а можна по Страуса. По Во Венедиктові побачив, а по Татарову Смірнову нічого не бачу. країна все переросла. І проблема навіть не в окремих особах. Зеленський та його оточення продовжують хибну політику, толерування підозрілих не в юридичному сенсі, а в сенсі біографії та зв'язків на співпрацю з Росією осіб. Якщо це можна робити в ОП Єрмак з татаровим та смірновим, то чому так само не міг робити Баканов в СБУ з тим же Кулінічем? Тепер же після відсторонення Баканова та Венедиктової, та можна казати після звільнення, парламент як мовчазне болото, яке перетворилося на місце без дискусій, прохання президента. Та про звільнення просто проштампує Татаров стає неформальним керівником усіх правоохоронних структур. До зустрічі ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.